Місяць крадіжок. Саме стільки часу від злодія потерпали автовласники Долинського та Новгородківського районів. 19-річний крадій встиг обчистити салони 11 автівок на Кіровоградщині та Полтавщині. Зрештою, правоохоронці вистежили грабіжника і піймали на гарячому. Подробиці розповість Яна Семенюк. Як правило, об'єктами злочинів крадія були старі вітчизняні машини. Вночі зловмисник зламував дверця та автівок, що стояли у дворах житлових будинків чи просто на вулиці. Крадій забирав з салону все, що бачив – техніку, дрібні гроші, сумки та навіть продукти. Все це збував наступного ранку. А щоб наважитись на злочин, перед крадіжками вживав алкоголь. Заходив в основному через машини, які відкриті були, через водительські і пасажирські двері. Це робив в основному це все ночі. Виходить, як гуляв, напився, йшов по ліс, машину, вкрав магнітолу, продавав. Продавав по дешевці. Витівки молодика не залишились непоміченими. Власник автівки, яку грабував крадій, впіймав порушника на гарячому. Але пожалів хлопця і відпустив. Однак це не зупинило злочинця. Крадій перебрався до Полтавської області. Втім, більшість злочинів він скоїв на Кіровоградщині. На протязі місяця до Долинського райвідділу надходили заяви та повідомлення від жителів міста Долинська за фактом крадіжок з матеріальних цінностей з їхніх автомобілів. Після звернень правоохоронці почали відслідковувати діяльність крадія і впіймали його під час злочину. В ході оперативно-розшукових заходів було встановлено особу, скоївши дані злочини. Наразі заведено кримінальне провадження за статтею 185 частини 3. Дана особа затримана, речові докази по даним кримінальним провадженням вилучені. Вдома у підозрюваного знайшли вкрадені магнітоли та інші речі. За крадіжки злочинцю загрожує позбавлення волі на строк від 3 до 6 років. Яна Семенюк, День за днем.